17 травня 1498 року армада, що складалася з каравел «Сан-Габріел», «Сан-Рафаел» вантажопідйомністю по 120 тонн і двох човнів меншого тоннажу під керівництвом португальського дослідника і мореплавця Васко да Гама досягла берегів Індії. Новий морський шлях був пройдений і нанесений на карту. Прямий шлях в таку бажану і таємничу країну перетворився з мрії в реальність. А ім'я Васко да Гами стало відомим всьому світу. Він довів, що моря навколо Індійського півострова не були внутрішніми, як тоді вважалося. На карті з'явилися правильні контури африканського материка та Індії. Після повернення на батьківщину адмірала обсипали нагородами, дарували йому всілякі титули. Король і знать тріумфували. Ще пак, тепер португальці знали дорогу до казкових багатств Індії. 17 травня 1718 року англійський юрист Джеймс Пакл запатентував перший в світі кулемет. Зброя являла собою звичайну одноствольну кремнієву рушницю, поставлену на триногу, але з 11-зарядним барабаном-циліндром. Кожен новий постріл лунав при повороті барабана. Після використаного боєзапасу циліндр змінювався на новий. Така конструкція дозволила досягти неймовірної на той час скорострільності – 9 пострілів на хвилину. Кулемет був створений спеціально для флоту. Його передбачалося використовувати для обстрілу абордажних команд. 17 травня 1792 року 24 нью-йоркських брокери, що працювали з фінансовими інструментами, за європейською традицією в кав'ярні підписали історичну угоду під Платаном. Це був договір про створення Нью-Йоркської фондової біржі. Так званий Бутонвудський договір. Він отримав назву від Платана, під яким був підписаний, і включав всього два пункти. Про торгівлю тільки один з одним і введення податку в 0,25% з операцій. Заснована наприкінці 18 століття Нью-Йоркська фондова біржа є найстарішим торговим майданчиком США. До її появи брокери міста загалом здійснювали угоди в кафе. Аналогічна практика діяла і в Європі. Сьогодні Нью-Йоркська фондова біржа не тільки найважливіша біржа країни з найбільшою економікою, а й найбільша біржа у світі. 17 травня 1995 року на торгах аукціонного будинку Сотбіс в Женеві вперше був представлений публіці безбарвний діамант грошоподібної форми вагою у 101 карата «Зірка сезону». Переможцем став шейх Саудівської Аравії Ахмед Хасан Фетейхи, знавець і колекціонер ювелірних виробів, що запропонував за дорогоцінний камінь 16,5 мільйонів доларів. Відразу після проведення торгів шейх отримав пропозицію продати зірку сезону за значно більшу суму, але відмовився. 10 років тому, 17 травня 2009 року, у відкритому світі з виглядом від першої особи з'явилася незалежна відеогра – інді-гра «Майнкрафт». Гра започаткувала одноіменну серію, для всіх творів якої характерний мінімалістичний кубічний дизайн. В перекладі з англійської «Майнкрафт» дослівно – шахтарське ремесло. Розроблена шведським програмістом Маркусом Персоном, і надалі гра випускається заснованою ним компанією. Майнкрафт належить до ігор з найширшою аудиторією і є другою найпопулярнішою відеогрою в історії після «Тетріс».